ВСВВ. Саме так назвали свою програму члени громадської організації «Зоозахисна організація «Фенікс». Абревіатура означає «Відлов, стерилізація, вакцинація, випуск». Голова організації Олена Бардан говорить, ключовий фактор – стерилізація. Чому саме стерилізація є важливою? Тому що для того, щоб досягти максимально швидкого зменшення росту тварин на вулицях нашого міста, потрібно принаймні зупинити кількість тих тварин, які вже є зараз, для того, щоб тварини не розмножувалися, для того, щоб тварини просто не створювали зграї на вулицях, те, що ми бачимо, на превеликий жаль, зараз. За словами директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського, стерилізація не є гарантією безпеки містян. Ціль нашої програми – це безпека і комфорт громадян міста. Я думаю, що дуже мало громадян міста асоціюють безпеку і комфорт з наявністю безпритульних тварин на вулицях міста, особливо собак. Напади собак стали вже масовими. Статистика за минулий рік, за цей рік, вона жахлива статистика. Директорка Львівського комунального підприємства «Лев» Оксана Кошак розповіла про досвід Львову в регулюванні чисельності безпритульних собак. За офіційним підрахунком, станом на травень їх у місті 405. У нас під час дії нашої програми на третину зменшилась кількість тварин на вулицях. Тобто кожного року 500 тварин отримують нові родини, бо їх забирають з вулиці і їх перелаштовують. Тобто кількість тварин зменшується. І я можу сказати, що наша програма вже довела свою ефективність і в інших містах України. Кривий Ріг за 2 роки дії програми на 2000 зменшив кількість тварин. Тобто потрібно просто щоденно важко працювати над тими цілями, які місто перед собою ставить. Це скорочення чисельності. Я вважаю, що гуманними методами це є найбільш правильний шлях. Поки не буде затверджено жодної з нових програм, популяція тварин і кількість нападів на людей збільшуватиметься, говорить кінолог Олександр Воєводін. Звичайна популяризація, і вона швидше, ніж стерилізація. Да, можна казати, що треба вкинути сотні мільйонів грошей і одночасно всіх відловити, простерилізувати і випустити. Ну добре, во-первых, коштів нема. І від цього вони стають злобніші, агресивніші, і вони кусаються, хоч стерилізовані, хоч не стерилізовані. Ці стаї вже не домашні тварини, як їх називають, собака, домашня тварина, ні. Це зграї, стаї диких животних. У кожного своя територія, йде боротьба за виживання, за їжу, за відновлення свого потомства. Обидві програми незабаром розглянуть на засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич говорить, є вірогідність створення альтернативної програми регуляції чисельності безпритульних тварин. Я думаю, що після сьогоднішнього круглого столу департамент ЖКХ може б запропонувати, не знаю, там, третю якусь програму. Вона, звичайно, буде, знаєте, як не можна бути гарним і тим, і тим. Будеш поганий і тим, і тим. Правильно? Ви можете запропонувати третю програму, яка буде включати в себе і те, і інше, може збільшувати термін перебування цієї тварини, може збільшувати там, змінювати термін, питання, яке стосується визначення допуску цієї тварини назад, там, або обов'язково їх взяття волонтерами на поруки цих тварин і так далі. Тобто я прошу вас відпрацювати це питання. І ми можемо внести це питання також на голосування. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.